Всі миру виникли питання по бочці. Щас я все розповім. Бочка, сама бочка 200-літрова, в ній треба вирізати отакий лючок, щоб засипати туди щіпу. Під низом горить огонь, любими дровами можна топити. Щіпа ми коптимо тільки вільховою щіпою. Не дає ні горічі і красивий колір. Все, закривається отако. Щас я буду розпалювати, якраз будемо коптити. Будемо сьогодні пробувати бройлера коптити. Ну і перепілочок. Перепілочок можете ще заказати. Ще місця є на перепілок. Так, далі. Кирпичі стоячі ставляються до дна. Це воно 25 см від дна. Щоб сильно не нагрівався оцей ємкость. Ємкость для жиру. Сюди скапує жир. Його обов'язково треба кожного раз мить, гарненько мить, і воно тоді не буде ж давати сажу. Воно туди скапує багато жиру. Прошлий раз коптили ковбаски домашні, то було півтаска жиру. Коротше, невигідно ковбаски робити, вони вижарюються капець. Так, далі. Потім беруться такі ось прути. Отверстия зробили. Можна отверстия, можна просто прорізі поділити. І вже на них, на крючочки, вішається м'яско. Все, закривається. Було мішковиною закривали, а мішковини зараз ніде не знайдеш. То отаке покривало старе, воно плотне, із натуральної нитки. Воно не плавиться, не той. Коротше, то, що треба якраз. Ось уже разів 10 я нею коптив, накривав. Бомба, отлично виходить, вона як нова. Ну і все, накрили зверху чим, ну я кришкою такою ж з цієї ж бочки, верхушка, просто прикрив, да і все. Розпалили огонь, укинули жменю щіпи. І через годину відкрили лючок, укинули ще жменю. Оце і все, що требується для копчення. Дров по температурі і по дровам ще питання. Дров налажую повно, отуди, щоб повно було напхато, і оце на все копчення. Підпалив і забув. Ото тільки щіпи через годину вкинув, і все. Температура десь в районі 200 градусів там нагрівається, і першу годину, час 20, ото там десь 200-230 градусів воно держиться. Далі вже по чуть-чуть починає спадати. Ну а димком, то воно іменно прокапчується. Першу годину воно готовиться, щоб було м'якеньке, а потім вже іменно докопчується. Ще у мене така сітка, бо буває як знімаєш, як одіваєш, або гаряче щось візьмеш рукою, воно гаряче, бросаєш, воно, щоб не впало отуди в той жир киплящий. Бо вимажеться буде некрасиво. А так на сіточці воно зависне. А буває, як сире ще вішаєш, десь там щось промазав, воно бем і впало. Якщо без сітки, теж не дуже хорошо. Як раз коптиш, то нічого, а як підряд 2-3 рази, воно ж там той жир остається. Ну, в общем, такі діли. В общем, зараз будемо коптити, результат покажемо.